Вітаю на каналі Одеса і Транспорт. З вами, як завжди, Олександр Вельмошко. І зараз ми з нашим рудим другом поговоримо про те, що вночі 16 серпня росіяни завдали повітряного удару по півдню Одеської області, намагаючись зруйнувати інфраструктуру наших дунайських портів Рені та Ізмаїла. Що ж відбувалося минулої ночі, ми дізнаємося далі. Підписуйтесь на наш канал та залишайтеся з нами. Отже, минулої ночі було двічі, навіть більше хвиль повітряного удару отими дронами камікадзе. Відповідно, в Одеській області за ніч було дві повітряних тривоги. Перша тривала приблизно з 1:20 ночі до половини на третю, а друга повітряна тривога була з 3:20 ночі до майже 5 ранку. Також зауважу, що напередодні увечері була повітряна тривога, пов'язана з перебуванням у повітрі російського винищувача МіГ-31К, який здійснював імітацію пусків крилатих гіперзвукових ракет «Кинджал». Також в день 15 серпня була ще одна повітряна тривога з тієї самої причини. Також тоді повідомлялося про можливе перебування у повітрі бомбардувальників Ту-22. Ракетного удару цієї ночі не було. Були лише дрони камікадзе, які росіяни запускали з південного берега Азовського моря, і потім вони над Чорним морем летіли у напрямку до південних районів Одеської області. Загалом сили протиповітряної оборони знищили цієї ночі 13 шахедів. 11 з них було збито саме над південними районами Одеської області, ще 2 над Миколаївською областю. Точної кількості запущених росіянами дронів камікадзе українське командування не дає, тому ми не можемо повністю адекватно оцінити роботи протиповітряної оборони. Але зауважу, що якість захисту від російських повітряних ударів у Ізмаїлі та Рені, це головні міста українського Придунав'я та основні дунайські порти, вона зростає з кожним разом. Однак незбиті дрони дали все ж таки певну кількість влучень. Як повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, який і опублікував фото уражень, внаслідок ворожих влучень в одному з наших дунайських портів були пошкоджені складські приміщення і зерносховища. Виникли пожежі, які було оперативно ліквідовано підрозділами ДСНС. Слід зауважити, що це була вже третя, починаючи з 24 липня, системна російська атака наших дунайських портів Рені та Ізмаїл. Перша була спрямована головним чином по Рені, друга – головним чином по Ізмаїлу. Ця третя атака була спрямована загалом в бік наших дунайських портів. Це поки що єдиний діючий зараз портовий кластер України, тому що через російську морську фактично блокаду інші порти, в тому числі порти Великої Одеси, поки що не діють. І ще зауважу, що оці повітряні удари саме по дунайським портам через близькість до державного кордону з Румунією, з країною НАТО, росіяни застосовують тут лише дрони типу «Шахет». Це, зауважу, що на відміну від їх ракет, це поки що у росіян найточніша зброя. Через те, що це не російська технологія, а це розробка Ірану. І зауважу, ще раз підкреслю, що сили протиповітряної оборони, як це доводить практика, вони кожного разу все більш ефективно захищають наші придунайські порти. І це добре. І збивають у досить великій кількості ці шахеди. І нагадаю, що минулої ночі, тобто вже позаминулої, росіяни випустили по Україні, по західним і центральним областям України, 28 крилатих ракет. Це були по 4 крилаті ракети Х-22 та «Калібр», а також 20 авіаційних крилатих ракет типу Х-101. З них було збито 16 ракет «Калібр» та Х-101. А позаминулої ночі, відповідно, росіяни атакували вже Одесу і випустили по Одесі 8 ракет «Калібр» та 15 дронів типу «Шахет», які всі були збиті. Однак частину з цих ракет і дронів збивали безпосередньо над містом, і тому через падіння уламків та вибухову хвилю виникли в Одесі численні пошкодження. Було пошкоджено майже 300 житлових будинків, в тому числі і мій,
та згорів великий супермаркет вщент. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. З вами Олександр Вельмошко, з вами Рудий. До побачення. Слава Україні!